Це миті спинені і полонені в рамки. Світлина кожна, як вікно вчора. При безлічу ночей і стільки же ж світанків нас розділяє час, як фото жовкне скоро. Старі фотографії отців-редемптористів. Скільки святих, жертовних облич дивиться на нас із цих зіпсутих часом світлин. Миколай Чернецький. Роки життя 1884-1959. У 2001-му проголошений блаженним папою Іваном Павлом ІІ. Про нього наша розповідь. Блаженний владика Миколай Чернецький народився у селі Симаківці Городенківського району Івано-Франківської області. Вирішальну роль у його вихованні і становленні як майбутнього ісповідника віри і мученика відіграв місцевий парох отець Йосиф Каратницький. Він опікувався всією сім'єю Чернецьких, за його кошти Миколай навчався спочатку у початковій школі тлумача, а потім у Станіславівській гімназії. Молодий Миколай, очевидно, як і всі юнаки, мав свої ідеали. На цій світлині він ще юний, а вже відчувається його захоплення східними святцями. Під час сповіді у отця Григорія Хомишина, майбутнього блаженного, Миколай Чернецький виявляє своє бажання стати священником. Оскільки семінарії у Станіславові тоді ще не було, його направляють на навчання до Риму. Ось однокурсники Миколая Чернецького. Зверніть увагу, хто оточував Миколая. Це в майбутньому блаженний священомученик владика Йосафат Коциловський та блаженний священомученик Омелян Ковч. З Риму Миколай Чернецький повертається у 1909 році високоосвіченою людиною. Окрім богословського курсу, він захистив два докторати – з філософії та богослів'я. І 2 жовтня того ж року просвященний кир Григорій Хомишин уділяє йому єрейських свячень. По свяченнях 26-літній отець-доктор Чернецький стає професором догматики у новоствореній духовній семінарії Станіславова, де ревно трудиться 9 років, а це і роки Першої світової війни, аж до дня свого вступу у монастир отців-редемптористів. Отці-редемптористи приїхали із Бельгії на запрошення митрополита Андрея Шептицького для душпастирської праці серед українців. Вони вивчили українську і церковнослов'янську мови, перейшли на візантійський обряд. Українці отримали в особах редемптористів не лише прекрасних, люблячих душпастирів, але й оборонців їхніх прав перед правлячою польською владою. Село Унів, отець Миколай у новіціаті редемптористів. Поруч із ним його вчорашні студенти зі Станіславівської семінарії. Внизу – брат Роман Бахталовський,
беатифікаційний процес якого зараз триває. Згідно спогадів про отця Миколая, навіть у монастирі всіх дивувала його скромність, применшення себе і єдність зі спільнотою. Якось настоятель запитав його, чи він дійсно має два докторати. Зобов'язаний відповісти настоятелеві, він зробив це так тихо, щоб із присутніх якнайменше про це почули. У 1922 році у селі Збоїська, тепер це мікрорайон Львова, редемптористи відкривають українську школу ювенат. Отець Чернецький, доктор філософії і богослів'я, стає звичайним шкільним вчителем. Викладає релігію, мову, географію, поетику, стилістику. Ювенат на Збоїськах відвідують поважні особи, серед них митрополит Андрей, архімандрит чину Найсвятішого Ізбавителя з Риму, протоігумен бельгійської провінції редемптористів та багато інших. У 1924 році на Голоску Великім біля Львова постає новий монастир. Тут вперше зустрічаються два майбутні єпископи – отець Миколай Чернецький та отець Василь Всеволод Величковський. Вони ще не знають, що Боже провидіння призначило для них схожий життєвий шлях – бути апостолами з'єднання на Волині та страждати за українську греко-католицьку церкву у більшовицьких концтаборах. Отець Величковський з благословення патріарха Йосифа Сліпого очолюватиме підпільну греко-католицьку церкву в Україні доти, доки не відсидівши два тюремні ув'язнення, змушений буде виїхати з батьківщини і завершити свій життєвий шлях у далекому канадському місті Вінніпезі. На цій світлині, поруч з отцем Чернецьким, крайній праворуч, блаженний священомученик отець Зенон Ковалик, якого у 1941 році жорстоко замордують, розіп'явши на стіні у львівській катівні НКВД. Ці люди вибрані, із вибраних найкраще. Хіба не провидіння на фото їх звело? На посланців Христа оскалена вже паща. Готові оцет жовчу і терни на чоло. Волинь. Спочатку Костопіль, а потім Ковель стають місійними станицями отців-редемптористів. Отець Чернецький серед перших місіонерів на Волині. Проте, розпочавши місійну справу, редемптористи опиняються між двома вогнями. Своє невдоволення виявляє Російська Православна Церква і Польська Латинська, яка в той період була, на жаль, інструментом полонізації українців. Грозу, яка назрівала, розвіяла апостольська столиця, іменувавши у січні 1931 року отця Миколая Чернецького титулярним єпископом та призначивши його апостольським візитатором для вірних українського обряду на Волині, Поліссі, Підлящі. На цій світлині бачимо поруч з владикою Миколаєм отця Василя Величковського, а позаду ліворуч отця Володимира Стернюка, у недалекому майбутньому останнього підпільного главу УГКЦ. Світлина, можливо, остання, на якій ще живий отець Ковалик. Взагалі це унікальне фото – четверо блаженних. Владика Миколай Чернецький, архімандрит студитів отець Клементій Шептицький, загине мученицькою смертю у 1951 році, отець Зенон Ковалик, якого, повторимося, розіпнуть у 1941, та отець Іван Зятик,
буде побитий Страсної п'ятниці 1952 року у далекому Сибіру і на третій день, на Великдень, спочине у Господі. Також тут двоє осіб, чий беатифікаційний процес зараз триває. Це слуга Божий Роман Бахталовський та слуга Божий, наш український Мойсей, митрополит Андрей Шептицький. Готові вже хрести, виховуються юди, що душі продадуть за владу й срібняки. Крик натовпу розпни, це все ще буде, буде. На фото всі живі, спиніть роки. Початок Другої світової війни застає владику Чернецького у Львові. Спочатку росіяни, а потім і німці забороняють владиці Миколаю повернутися на Волинь до своєї пастви. Відтепер його постійно бачать у сповідальниці, у монастирській церкві по вулиці Зибликевича, тепер вулиця Івана Франка. Один з колишніх студентів владики Миколая пише: «Мені здається, що жодна сила, ані фізична, ані моральна, не була в змозі зламати його надприродної героїчної волі. Пригадую собі одного разу, під час бомбардування Львова, ми були в лекційному залі. Загули сирени, подаючи знак, що нам загрожує напад. Єпископ навіть не звернув на це уваги і далі продовжував свою доповідь. Коли почалося бомбардування, семінаристів охопив жах. Помітивши це, Кир Миколай спокійно сказав: «Бажаєте заховатися у підвалі? Прошу. Але пам'ятайте, ми всі у руках Божих». В усіх подіях, які ми переживали, Пресвященний Чернецький бачив мудре правління Божого проведіння. Тому для нього майже нічого не було неможливого та несподіваного. Раз у раз він повторював: «Божа воля». І навіть тоді, коли його змусили залишити свою дієцезію на Волині, він не висловив жодного нарікання. Спокій – це характерна прикмета Христової Церкви. Гори та скелі в цілому світі можуть падати одна на одну, а Церква стоятиме. І її незворушного спокою ніщо не зможе похитнути. Бо в Церкві живе Христос, а Христос – наш мир. Такий непохитний спокій є ознакою всіх праведників. Він був характерною рисою Чернецького. Упродовж свого ув'язнення від 1945 аж до повернення на волю у 1956 році єпископ Чернецький перебув 600 годин страшних НКВД-ських слідств та допитів. Сидів у 30 різних тюрмах і таборах. Цей, на перший погляд, безтурботний спокій він зберігав у таборах серед страшних тюремних мук. Тому до нього поспішали усі страдники, завжди віднаходячи духовну поміч і розраду. Цей же спокій панував у ньому впродовж останньої недуги аж до самої смерті. Це очевидний доказ його єднання з Богом, святу волю якого він сприймав усім своїм єством і якому віддавався цілковито. Тому немає нічого дивного в тому, що на могилі у владики Миколая почало відбуватися безліч ісцілень. Рана не заживала, рана гноїлася. Дочка бере малого,
Тарасика. Беруть, вони в нас, ми в нас ця сім'я, ми молимо ще на вербиці, вони з вербицями йдуть туди на цвинтар. Змолили всю вербицю там на тому цвинтарі, хвилин десь 20. І взяли пару ложечок того пісочку, мішочок, приносять додому. Поклали його спати і поверх пов'язки поклали цей пісочок на рану. Медсестра розв'язала бінт, закликала лікарку, а вони скрикнули обидві разом: «Ой, дочка так думала, що то щось дуже страшне, що вона зараз думала впаду в коридорі. Але оказується, а рана стягнулася. І разом з Святим Чернецьким ми вилічили дитину без операції другої, і він здоровий, повноцінний, все добре». У мене була гулька по жіночому, і вона почала збільшуватися. І я знову поїхала на могилу, помолилася. І я так не слідкувала, як що сталося. Ну дійсно, я собі зразу подумала, що буде дуже велике чудо, якщо все пройде. І один раз я побачила, що вже нічого немає, навіть місця того не залишилося, де була та гулька. Я думала, може то так тимчасово, але з того часу я вже того взагалі не було, нічого. Ніякої гулі, ніякого болю не було. Такі чуда сталися, коли я молилася до Миколая Чернецького. Навіть лікарі не вірили. Тож не то, що у Львові, і в Києві не вірили, що то таке може чудо статися, чудо. У мене був хронічний діагноз, хронічний остеомієліт, який не виліковується, але Микола чи не допоміг і вилікували. І я тепер здорова і дякую. Не знаю, як дякувати дорогенькому нашому Миколі Чернецькому. Отже, дитина мала поважну проблему з рукою, рука був перелом руки, не здало зрісся. І для того треба було ще раз робити хірургічне втручання. Так от, після призивання всією сім'єю молитовного заступництва Володики Миколая, дитина заснула, дитина маленького віку, 3 роки, і в сні почала кричати: «Владика Миколай, виправляє мені руку, мене болить рука». І пізніше, коли зробили повторний знімок, виявилося, що всі кістки, які тут є, не конче добре зрощені, на тому знімку зрослися цілковито добре. Після проголошення Миколая Чернецького блаженним відбувся грандіозний за своєю масовістю чин перенесення чесних мощей блаженного Миколая Чернецького до храму святого Йосафата у Львові. Тут він і продовжує вислуховувати молитви потребуючих та щоденно випрошувати у Господа Бога зцілення для душ і тілес наших. Ці фото вікна неможливо розчахнути. Тут в'язним час і охоронцем час. І дивно так, і важко нам збагнути, ми дивимось на них. А чи вони на нас?